От питання, де владі взяти грошей на всі ті покращення, що вона, влада, нам, українцям, обіцяла? Відповідаю, 5 мільярдів доларів щороку може приносити митниця, якщо нарешті поламати усі корупційні схеми на кордоні. І це не моя оцінка, а оцінка міжнародних експертів і не таємниця для президента Зеленського. Адже він особисто, нагадаємо, наказував знищити митну корупцію. Втім, чомусь цього не відбувається. Чому? Закрадаються такі, знаєте, підозри, що може хтось, може, саботує боротьбу із корупцією. Хто б це міг бути і які втрати вже несе український бюджет, рахуємо у мільярдах. Далі. Плюс-мінус десятки мільярдів гривень. За яким бюджетом країна і особисто ви житимете наступного року? Підготовка до першого читання законопроекту про державний бюджет 2020 рік. Минулого тижня парламентарі прийняли бюджет 2020, поки що у першому читанні. Далі буде ще друге і третє. А де взяти гроші на всі потреби країни? Це питання загострюється, зокрема, через проблеми митниці. Є митниця в добу. Це колосальні гроші, це понад 1 мільярда гривень. Митниця приносить мільярди, але кому? У бюджет наші митники, виявляється, стали платити менше. Менше, ніж раніше. І значно менше, ніж заплановано. Лише за вересень місяць такі недонадходження і за серпень склали відповідно по кожному місяцю, де сума може коливатися від 4 до 7 мільярдів гривень. Тобто, якщо брати саме період роботи Нефьодова, коли він вже фактично очолює митницю і виконує повністю свої функціональні обов'язки, то недонадходжень сума могла сягнути десь приблизно 15 мільярдів. Діра у бюджеті більшає щодня. І захмарні 15 мільярдів, які нарахував експерт, це, на жаль, не межа. За Державною фіскальною службою 30 мільярдів гривень. А за неофіційними даними з Міністерства фінансів, план не виконаний на 52 мільярди. Лише вдумайтесь, 30 мільярдів гривень. Для порівняння, це майже у 6 разів більше, ніж у бюджеті знайшли на закупівлю ліків за кордоном. Тож недонадходження колосальні, і причина їх стара як світ. Крали, крадуть, і питання, а будуть далі красти? Попри бажання і навіть наказ від президента побороти корупцію на митниці, корупція чомусь досі залишається, констатують експерти-митники. Основна причина криється в тому, що є недорахування митних платежів через заниження митної вартості. Ви просто домовляєтесь з митницею про заниження митної вартості і платите менше податків. І так їх менше. І ще це сіра контрабанда так звана, а інша контрабанда – це чорна, яка просто йде сквозняком. Так і на жаргоні називають митники, вона абсолютно не доглядається. Іншими словами, контрабандисти платять нелегально митникам, а не у бюджет. Товарооборот з Україною не падає. Він постійно росте. Ми ж, наприклад, заявили збільшення товарообороту з Європою. Як ми можемо падати по платежах? Митниця в Україні завжди була і залишається такою повністю корумпованою структурою. Великі партії контрабасу заходити не можуть. Це може робитися виключно, коли хтось прикриває очі. Вже майже як 3 місяці очільником української митниці є Максим Нефьодов, екс-заступник міністра економічного розвитку. Я вже зжер зі свого боку немало систем. На митниці, принаймні, ми поборемося. Він обіцяв корупції на кордоні дати відсіч. Невже щось не складається? Корупції навіть, можливо, побільшало. Такі висновки можна зробити, спираючись на дані Ради бізнес-омбудсменів України. В цю незалежну структуру за останні 3 місяці, коли митницею керує Максим Нефьодов, від підприємців надійшло на 42% більше скарг щодо проблемної роботи митниці, ніж у минулому кварталі. Це затримка безпосередньо на кордоні або відмова загалом в розмитненні, коли потрібно прийняти рішення з приводу класифікації товару, яка, зрештою, впливає потім на митну вартість. Чому так? Валерій Клочок у минулому працював на митниці, тож добре знає роботу цього органу. В цій ситуації міністром є Нефьодов. Він відповідальний за роботу митниці взагалі. Сьогодні структурних змін в митниці не відбулося. Контроль відсутній.
Журналіст і експерт Юрій Бутусов називає іншу складову проблеми, яка реально загрожує бюджету. Нефьодов робить теоретичні зміни, а оперативне управління митницею не здійснюється. В реальності митник Нефьодов, від якого суспільство все ще очікує реальних змін, розбирається, можливо, настільки добре, що сам може вигадувати корупційні схеми. Це провадження 2016 року, про яке ви говорите. Досить дивна історія, коли він працював ще заступником міністра економіки. І тоді він там лобіював чиїсь інтереси. Окрім недонадходжень мільярдів до бюджету, митник Максим Нефьодов забезпечив країну медійним корупційним скандалом. Днями стало відомо, що СБУ розслідує фактично зниклу за часів Петра Порошенка кримінальну справу щодо зловживання службовими особами повноваженнями. Мова у справі йде про збитки бюджету на 10 мільйонів гривень і про причетність до оборудки тогочасного заступника міністра економічного розвитку, саме Максима Нефьодова. На посаді заступника міністра він, серед іншого, займався так званим валютним контролем. Тобто стежив, щоб під час торгівлі з іноземними компаніями в Україну повертались або товар, або гроші. Якщо ж компанії порушували норму в 180 днів, накладався штраф. У справі з валютним контролем там взагалі все цікавіше. Тобто, якщо це зараз не почнеться копати, то там вже, в принципі, ближче до кримінального кодексу, чим до службового розслідування. За фабулою карної справи, майже 60 компаній порушили терміни імпорту та експорту товарів. Відтак підозрювалися у фіктивному підприємництві. Але всі вони завдяки діям чиновника Нефьодова врешті, так би мовити, отримали прощення. З них зняли санкції. І це коштувало Україні понад 10 мільйонів гривень. Це просто анекдот. Тобто, як тільки людина зайшла на посаду, одразу якась впливла старовинна справа. Я вважаю, що такі справи схожі на таку пошук компромату. Нефьодов в цій ситуації намагається, скажімо так, пропетлять між ризиками. Пропетляє чи ні? На який строк тягне загублений за часів Порошенка і знайдений зараз компромат на Нефьодова? І врешті-решт, як знову змусити митницю працювати на бюджет, а не на контрабандистів? Про це все гроші намагалися поговорити з Максимом Нефьодовим. Втім, поки що від інтерв'ю відмовляється. Ми продовжимо більш детально вивчати всі підняті питання. Без перебільшення, на мільярди гривень.